Свята, що звисають з боків. Тиждень новорічних застіль для українців закінчився зайвим на вагах. У середньому плюс 3 кілограми. Хтось бореться із ними дієтою, а хтось виснажує себе у спортзалах. Та лікарі застерігають, фізичні перевантаження або голодування тільки нашкодять. Як швидко та безпечно схуднути, дізнавалась Олена Тотель. Пані Світлана стежить за фігурою та зізнається, на свята не відмовляла собі ні в чому. Як результат – зайве кіло. Аби швидко повернутися у форму, жінка щодня відвідує фітнес-тренування. Їлась все, праздники розполагають, тим більше, що предстоять праздники. Старалась, звісно, кушати більше білкової пищу, але тим не менше, погрішності були, сладості дуже були. У мене ціль – зберегти. Подтянуть мышцы, так чтобы это было более упругое тело, чтобы это была не рыхлость, чтобы эта красота была. Нравится самое главное себе, ну и окружающим немножко. Та самих тренувань замало. Не только тренировки могут помочь, не только питание, это все должно быть в комплексе. Идеально, когда есть силовая нагрузка, кардионагрузка и сбалансированное правильное питание. Вдаватись до крайнощів теж не варто. Гастроентерологи радять до звичного раціону повертатись поступово. Взять заправку для такого ж, для обычного салата, не майонезную, например, а из нежирного йогурта. Будет и вкусно, но при этом полезно. Взять заправку, например, из растительного масла, или оливкового, или подсолнечного, или кукурузного, или кунжутного. Употреблять, например, куриное мясо, то есть белое мясо, более легкое. Нужно сделать заливную, например, щучку. Головне – не голодувати, переконують диетологи. А після постійних переїдань необхідно за день пити за 2 літри звичайної води. Голодать вообще никогда не рекомендуется. Нужно питаться правильно, дробно, до 5 раз в день, небольшими порциями, и отдавать предпочтение легким овощным блюдам, обязательно употребление молочно-кислых продуктов, обязательно употребление воды. Аби швидко скинути зайве, тренери пояснюють просту математику. Треба витрачати більше калорій, ніж ви споживаєте. Допоможуть прості вправи. Так як максимальна ціль – тратить більше калорій, то краще якісь упражнення усложняти. Класичні приседання знають всі. Такі приседання можна усложнити, відшагивая в сторону і соблюдая всі ці технічні особливості. Шаг простой. Опускаемся, представляем. Та якщо фізкультура не для вас, просто більше ходіть пішки. В день рекомендують робити щонайменше 10 тисяч кроків, а це приблизно 7 кілометрів. Олена Тотель, Анастасія Катаєва, Сергій Гончар та Олександр Моренко. Деталі.